Мужній хрестовий воїн та проповідник Дмитро був сином римського проконсула і сміливо визнавав себе християнином. Проповідуючи вчення Христа, Дмитрій Солунський засудив римське ідолопоклонство. За це прийняв мученицьку смерть ще у 306 році. Тоді його ув'язнили в Солуні і прокололи списами. Християнське вчення свідчить, що через століття його тіло знайшли нетлінним, від якого поширювались пахощі. Побудували це на тому місці храм Божий, і коли, будуючи храм, потрапили на це місце, де знаходилися мощі, коли вони відкрили цей гріб із гробу, практично тіло було нетлінним, а з його тіла витікало пахуче миру. І з цього часу ще й називають його Дмитрієм Мироточивим. Вшанування великомученика Дмитрія повелося з часів Київської Русі. Його пов'язують з військовим подвижництвом та патріотизмом. На образах найчастіше зображують святого Дмитра зі списом в руках. Настоятель церкви Воздвиження Чесного Христа у Тернополі, отець Дмитро Лисак, переконаний, що великомученик Дмитрій для кожного є прикладом християнської любові. А хто називається Дмитром, має пишатися своїм ім'ям. Він є прикладом для всіх нас, для цілої України. Будьте гідними, достойними правителями не тільки держави, але як в духовному, так в соціальному, так в родинному, так в сімейному житті. Я зичу вам долі, я бажаю вам щастя, я бажаю вам Божого благословення. І нехай ласка Господня сходить над вами і над вашими родинами і сім'ями, а Матінка Божа ваш і рід покриває семафором повсякденно, повсякчасно, навіки, вічні. Амінь. Щасти вам, долі вам і всіх земних духовних благ. В народі казали, коли Дмитрій вдень зі снігом, то і Великдень зі снігом. Якщо на Дмитра дощ, 4 грудня снігу буде по коліна.